Ленс Армстронг – людина, яка перемогла смерть та виграла рекордну кількість велоперегонів Тур де Франс. Але більше він цих нагород не має та ніколи не поверне. Сьогодні ми розкажемо, чому Армстронг – головний шахрай у спорті. Початок кар'єри. Кар'єра Ленса розпочалась у 91-му році в Іспанії, та дебют видався не найкращим. Армстронг закінчив гонку на останньому місці. Цілий рік знадобився спортсмену, аби здобути першу перемогу серед професіоналів. Роком, який вивів Ленса до еліти велоспорту, став 96-й. Тоді він виграв дві важливі гонки, а також виступив на Олімпіаді в Аталанті. Однак перемогами велогонщик насолоджувався недовго, адже почув від лікарів несподіваний діагноз – рак яєчка, який також поширився на лімфатичні вузли, легені, мозок і живіт. Боротьба за життя. Я маю намір перемогти цю хворобу. В подальшому я збираюсь знову виступати в якості професійного велосипедиста, сказав Ленс, повідомляючи про свій діагноз пресі. Останній курс хіміотерапії Армстронг зробив через рік після початку хвороби та зміг її подолати. Велогонщик створив спеціальний фонд допомоги хворим на рак, а жовті браслети Армстронга стали світовим символом для хворих та людей, які одужали від раку. В 27 років спортсмен повернувся до гонок та вперше виграв Тур де Франс. Світові успіхи. Я сподіваюсь, моя перемога стане фантастичним посилом для всіх тих, хто вижив у всьому світі, сказав Армстронг на фінішній межі в Парижі. Ця перемога дала поштовх для інших завоювань спортсмена. Велогонщика журналісти одразу засипали питаннями щодо допінгу, адже перша ж гонка після повернення стала для нього переможною. «Як це можливо?» – питали люди по всьому світу. Всього Ленс виграв 7 разів найпрестижнішу гонку світу, заперечуючи вживання будь-яких заборонених препаратів. Але скептики по всьому світу шукали будь-які докази причетності спортсмена до нелегальних виграшів. Після 7-ї перемоги Армстронг вирішив піти зі спорту, але повернувся за декілька років, щоб популяризувати тему боротьби з раком. Камбек не приніс надвисоких результатів, хоч в 2010 році Ленс із партнером виграли командний залік Тур де Франс, який став офіційно останнім для велогонщика. Зізнання спортсмена. Після завершення кар'єри колишній партнер по команді Армстронга зізнався у вживанні заборонених препаратів на початку 21-го століття. Разом із ним це зробили ще декілька велогонщиків, та підозри почали знов переслідувати Ленса. У жовтні антидопінговий комітет офіційно звинуватив Армстронга у використанні, зберіганні та обігу заборонених речовин і рекомендує довічну дискваліфікацію. Ленс вирішив не оскаржувати це рішення та втратив усі завойовані титули, починаючи з 1998 року. Згодом, у 2013 році в інтерв'ю Опрі Вінфрі Армстронг вже сам розповів, що дійсно вживав допінг, починаючи з 1999 до 2005 року. Через заборонені препарати Армстронг втратив усе, що виграв за кар'єру, та його історія наочно показує, як допінг руйнує спортивні досягнення.